Jungle Girls – це всесвітній волонтерський рух, який 2 роки тому започаткували у Берліні. Відтоді в рамках цієї ініціативи активісти успішно провели 80 майстер-класів у більш ніж 50 країнах світу. Головна мета проекту – залучити до світу IT якомога більше людей, показати, що тут не все так складно, як може видатись на перший погляд. А ще довести, що кожен і кожна може розібратись в базових речах та розпочати роботу над власним веб-проектом та навіть знайти цікаву і перспективну роботу у цій сфері. Це Тарас. Саме за його ініціативою проект Jungle Girls відбувся у Хмельницькому. Мала щось зробити для себе. Хочеться якось розвивати IT в місті і взагалі розвивати місто. Нам дуже допоміг коледж політехнічний наш. Це дуже спростило нам роботу в плані організації. На майстер-класі організатори зібрали майже 50 дівчат, розповідає Тарас, та додає, охочих було в рази більше. Заявок ми отримали 170. Я думаю, що зіграла роль те, що це майстер-клас саме для дівчат. І я думаю, якби цей майстер-клас був для всіх бажаючих, без обмежень, то менше дівчат би зареєструвалися. А так, це було якимось, не знаю, додатковим стимулом і інтересом. Аби взяти участь у майстер-класі, жодних спеціальних технічних знань мати не потрібно, тому що Jungle Girls розраховано саме на новачків у програмуванні, таких як, от, приміром, я. Тож все, що потрібно мати при собі – це ноутбук, гарний настрій і мотивацію. Робити перші кроки в IT учасницям допомагали 17 тренерів, які спеціально приїхали на майстер-клас з різних міст України. Моя цель – помочь развивать общество, помочь девушкам узнать, как программировать. И я хочу, чтобы как можно больше людей научились программировать, потому что это очень важно, и это помогает получать хорошую зарплату. То есть, тем более пообщаться с девушками – это вообще замечательно. За один день можно научить учиться, а дальше все равно придется самому что-то искать, что-то смотреть, то есть даже я сам всегда учусь. Насправді ми дуже-дуже швидко вчимося. Вони дуже уважно слухають, і це дуже навіть приємно, коли тебе слухають. А програміст створює щось важливе і корисне суто з ідей. Просто воно з'являється в голові, і твоя задача просто перенести це у файл. За цілий день плідної та інтенсивної роботи під керівництвом досвідчених наставників дівчата вчили мову програмування та дізнавались, як створити персональний блог і запустити його в мережі. Дуже класний матеріал. Повністю розказані всі етапи розробки сайту. Сьогодні ввечері дівчата самі отримують повністю свій готовий блог, який буде розміщений в інтернеті. Вони зможуть будь-кому посилання скинути, буде доступ. І це надзвичайний класний поштовх до того, щоб продовжити далі. Я стараюся, мені вже подобається, складно і цікаво. Прийшла сюди за досвідом, мені багато чого цікаво, я хочу розширити свої знання. Власне, програмування, я навчаюсь на менеджера, і менеджмент і адміністрування веб-сайтів – це дуже вигідно на сьогоднішній день. Я бачу в цьому своє розвиття професії, і це як перший шаг, мабуть, така основа для того, щоб зрозуміти, получится, не получится, интересно или не очень. И мне очень нравится наш тренер, который все объясняет и все показывает, и следит, чтобы у нас все получалось. Это круто. Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.